На Закарпатті відновлюють дорогу, що проходить на висоті майже 400 метрів над рівнем моря. Ремонтні роботи на дорозі регіонального значення Долина-Хуст тривають одразу у чотирьох напрямках. На одній з ділянок вже влаштували фінішний шар асфальтного покриття. Йдеться про відрізок автошляху, який проходить через село Вучкове на Міжгірщині. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Відновлення маршруту проходить у межах президентської ініціативи Володимира Зеленського «Велике будівництво». Згідно з інформацією, наданою службою автомобільних доріг у Закарпатській області, цю ділянку дороги відновлюють у рамках поточного середнього ремонту, а прокладена вона у долині річки Ріка і проходить на висоті майже 400 метрів над рівнем моря. Наступний етап робіт – нанесення розмітки та встановлення дорожніх знаків, зазначив Мирослав Білецький. Автошлях планують у 2021 році відновити повністю.